рідній мові для Саші. Спасибо, Тарас. Тарас. Тепер пише, що було би добре чути українську. Скажемо так, що сьогоднішню тему, яку ви хочете зачепити, вона дуже мало відноситься до здоров'я. Як парадоксально, правда? Тут би більше мав би виступати навіть Тарас. Він тут би мав бути, я там на підпівці би мав би виступати, він би там сказав основне речі, я так ага. Він би сказав базову річ, ага. І так. То би Тарас мав робити. Бо чому? Бо все ж таки питання оцеї алкогольної залежності, це все ж таки залежність. Ну, ми просто так говоримо питання алкогольної залежності, але це і наркотична залежність, залежність від солодкого. Всі ці речі, які приводять до будь-якої форми залежності, це є більше речі духовні. Ми там можемо допомогти на рівні там фізичному, так? Оце через суплементи, через вітамінно-мінеральні комплекси, через впровадження певного спектру дієтології. Ми можемо багато говорити про детоксикацію організму, як базовий, ключовий момент оцей. І треба про це говорити. Але повірте мені, якщо людину далі не повести і не говорити про речі духовні, так само і Павло це може знати, він це знає, і так само, як і Тарас, якщо їх не прищепити до здорового дерева, ці гілки, вони рано чи пізно все одно будуть всихати. Тобто вони будуть приносити плоди абсолютно нездорові. І тому тут питання навіть не в тому, який ми етап, скажімо, або яку роботу ми зробимо сьогодні з цими людьми. Стоїть питання, що ми далі в перспективі, навіть якщо ми виведемо їх з тої залежності, далі до чого вони будуть прищеплені, будемо казати так. Звідки вони будуть далі брати ту силу протистояти, бо, як і кожна людина, вона мусить мати силу протистояти тим спокусам, або, зокрема, тим залежностям, бо вони ж нікуди не дінуться, абсолютно нікуди не дінуться. І не треба себе обманювати, думати, що от тільки біохімія мені поможе там певні речі поправити. Ні, це неправда. І Тарас може підтвердити, і Павло може підтвердити, бо знаю, що вони в цьому питанні теж є компетентні. І вам є кого послухати. Але будемо, якщо таке питання якби зачепили, то що можу сказати з рекомендацій, які треба враховувати при таких ситуаціях, яких є? По-перше, якщо є така можливість, якщо є, у мене друзі працюють керівниками реабілітаційних центрів, де працюють безпосередньо з цими людьми на протязі року-двох. Тобто це є спеціалізована програма, де дуже строго відноситься до цих людей, які є там. І, відповідності, ця програма ділиться на 3 етапи. Є етап детоксикаційний, який там використовуються медпрепарати, тобто там ніяка забавка не проходить щодо там суплементаційних програм. Там треба викачати токсини з людини, там є спеціалізовані препарати, які швидко ці речі роблять, щоб людину повернути до адекватності. Другий етап – це етап, як кажуть, їхнього внутрішньої перебудови. Тобто з ними працюють ці хлопці, які там є, і спеціалісти. А третій етап соціалізований. Знаю, що на першому етапі їх взагалі забирають від них телефони і не дають можливості контактувати із рідними для їхньої, скажімо, для кращої форми терапії. Чому? Ці люди завжди будуть показувати всім, що вони жертви. Вони будуть говорити, що вони такі от жертва, от всі її не розуміють, він от такий нещасний і так далі. Будуть давити на всі педалі, які тільки можна надавити, і повестися на це дуже легко, дуже легко. Я, в принципі, один із знайомих моїх з бувших реабілітантів повернувся назад до тої сфери діяльності, з якої його були витягнули. Він навіть був вже керівником одного з підвідділів, а зараз не то, що з керівництва його зняли, а він і повернувся до попереднього стилю життя. І бачу його розмови, і спілкуюся з хлопцями, які залишилися і працюють як консультантами, і що вони говорять, то вам скажу так, хоча б, щоб ви розуміли про 2 речі, які треба обов'язково пам'ятати. Залежність алкогольна і залежність наркотична. Якщо в наркомана є ця біль, вона може виглядати дуже страшно, вона може виглядати дуже критично, воно може його так викручувати, але при цьому ця біль не є смертельна. Чуєте? Вона не є смертельна. Це пов'язано з біохімічними процесами, які відбуваються в його мозку. Но алкоголіки, їх не так не болять. В них нема такої болі, як є в цих людей наркозалежних. Алкозалежних людей така біль не є, але їх мордує. Але ця навіть невелика біль є смертельна.
І якщо з ними не працювати професійно, ці люди часто помирають. І тому їх мусять тримати на відповідних препаратах, дозволяють час від часу вживати алкогольні напитки, бо тому що там вмирає серцево-судинна система. Там той тиск, тобто та, ну, скажімо, функція серцево-судинної системи настільки порушена, що вам здається, ну теж наркоман там ще більшу має проблему. Ні, та біль в алкоголіка є смертельна.